Шляховики Рівненщини наразі повністю забезпечені пальним та спецматеріалами для роботи в найближчі тижні, запевняють в обласній службі автодоріг. За словами заступника начальника Миколи Козачка, це дозволяє тримати дороги області у належному стані. Сьогодні у нас по області працює за добу орієнтовно біля 80-100 одиниць техніки. Це і посипальної, і снігоочищувальної. Проїзд на даний час по дорогах і міжнародного, регіонального значення, територіального в нас забезпечено. Скарг сьогодні на ранок від водіїв, як учасників руху, на даний час не було. Свою оцінку дорозі дає водій Дмитро. Сьогодні він проїхав уже 1,5 кілометрів. Ми виїжджали десь біля 8 години ранку з Тернополя. Стан трохи був гірший, скажімо, а вже від Дубно до Рівного краще, а тут взагалі то зауважень немає. Шляховики кажуть, що наразі ситуація на дорогах Рівненщини контрольована. Однак уже найближчим часом очікують зниження температури, а це, додають, певною мірою зводитиме їхню працю на нівець, бо ефект від посипання стане малопомітний. Для нас трошки складно, що збільшується мороз, морозні погодні умови. І це трошки затрудняє умови експлуатаційно-зимового утримання. Матеріали, які ми обробляємо, вони працюють практично тільки до мінус 7. Мінус 10 – це вже таки поверхня снігова, яка поверхня оброблена. Так, вона оброблена, вона зменшила слизькість на дорозі, але 100% слизькість вона не може обрати. Тому, коли йде сніг і мороз, ми рахуємо, що це складні погодні умови. Панацеєю в таких умовах є ніщо інше, як вибір правильної швидкості відповідно до погодних умов. А ще шляховики попереджають, до кінця цього тижня погода буде не на користь водіїв. Тому нагадують про елементарні кроки, які зменшать імовірність потрапити в неприємність. Особливо прохання до водіїв, які їдуть десь, скажімо, в село, хто ще за літню резину, навіть говорити цього не хочу, обов'язково можна взяти з собою лопату, щоб вона була, бо хто його знає, яка сніг, яка погода і так далі. Це треба врахувати. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».